Доброго ранку, колеги та телеглядачі, в ефірі новини. У Вінницькій обласній науковій бібліотеці імені Тимирязєва оголосили збір книжок, які передадуть до гарнізонного будинку офіцерів або ж до військових частин. Книги збирають в рамках проекту всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна». У відділі маркетингу каже, що ця акція є безстроковою, книги можна приносити постійно, їх передають волонтерам по мірі надходження. Єдина вимога – видання мають бути в належному стані і бажано українською мовою. Сьогодні у Вінниці на площі перед універмагом о 12-й годині планують зафіксувати рекорд України. Вперше 15 художників з 6 країн світу разом з 15 вихованцями Вінницької художньої школи намалюють картину «Енергія добра». Роботу продадуть з аукціону, гроші з якого підуть на придбання матеріалів для Вінницької художньої школи. Перед продажем картина буде представлена у 15 навчальних закладах Вінниці для заохочення до благодійного збору коштів на потреби дітей, які здобувають мистецьку освіту. Встановлення рекорду з масштабного спільного написання однієї картини заради благодійності пройде в рамках 3-го міжнародного мистецького пленеру «Кращий художник». Майже 30 літрів крові здали 50 військовослужбовців оперативного полку імені Івана Богуна військової частини 3028. Акцію «Здай кров, рятуй життя» приурочили до Всесвітнього дня донора. Які групи та резуси найбільш затребувані, дізнавалися наші кореспонденти. Фельдшер Тимур Нікулін кров здає вперше. Каже, в такий спосіб хоче допомогти тим, хто її потребує. Я знаю, наскільки це страшно, коли не вистачає донорської крові. Від кровотечі великий ризик померти, тому здаю кров. Чоловік Ірини Корзун – військовий, служив на сході України. Жінка розповідає, мотивація допомогти іншим більша, аніж страх. Здається, що кожна людина раз в житті не повинна, своєї волі повинна це зробити, тому що це комусь буде допомога. Можливо, це буде і моїм побратимам. Цю зібрану кров перевірять в лабораторії Вінницької обласної станції переливання крові. Далі її розподілять між медичними закладами Вінниччини, каже завідувач відділу комплектування донорських кадрів Вінницької обласної станції переливання крові Алла Курнієнко. Кров одного донора рятує 3 життя. Найбільша потреба у нас в негативних групах крові, так як вони є самими рідкісними. Проте, оскільки багато людей з позитивними групами крові, а зокрема з першою позитивною, з другою позитивною, відповідно і багато її і потрібно. Тобто, значно більше потрібно, як мінусових груп крові. Тому можна сказати, що потреба є у всіх групах крові. Військові цієї частини кров здають тричі на рік. Основна їхня мотивація – допомога побратимам, розповідає начальник медичної служби частини Микола Рябоконь. Препарати крові постійно потребуються. У нас в регіоні розташований військово-медичний центр центрального регіону клінічний, якому зосереджуються на реабілітацію та лікування поранені військовослужбовці, в тому числі і наші військовослужбовці, і військовослужбовці з сусідніх частин. Через то цей центр потребує постійно різні там препарати крові, з якою метою ми будемо, скажімо так, проводити цей захід і забезпечити їх. За півдня 50 військових разом здали майже 30 літрів крові. Тепер кожному з них дадуть по 2 додаткових вихідних і грошову допомогу 95 гривень. Віталій Бондрів, Валерій Черкаша, новини ЮА Вінниця. Цієї суботи, 15 червня, вінничани організують антинаркотичний рейд, під час якого замальовуватимуть рекламу сайтів, які продають наркотики. Почнуть із будинків в районі Замостя об 11-й годині, місце збору вулиця Київська, 50А. Паралельно схожі акції пройдуть і в інших містах Вінницької області. Наостанок про погоду. На цю годину на території Вінниччини ясно. Стовпчики термометрів фіксують 22 градуси тепла, в день до 30 вище нуля без опадів. На цьому мить у мене все. Зустрінемось з вами, як завжди, о 8:30.